Це урочисте вручення ключів від шкільних автобусів сільським школам. Відбулося воно 30 вересня. Як йдеться на сайті облдержадміністрації, цей транспорт закупили за кошти обласного бюджету в рамках програми розвитку освіти області на 2011-2015 роки. Один з автобусів направили до Ярмолинецького району на маршрут Савинці-Соснівка. Жителі останньої розповідають, що автобус їм представили під час сходу села за участю тоді ще очільника району Андрія Шутяка. Прийшли на схід села. Людей було небагато, роздавали листівки, календарики церковні, щоб всі голосували за ГРЕУ. Були представники з району, був Шутяк Андрій Васильович, була заврайно Валентина Миколаївна. Приїхали хлопці, очільники наші району, привезли дуже гарний автобус, дуже гарний, новий. Казав Шутяк, що це від Гереги. Герега дав автобуса для дітей. У відділі ж освіти Ярмолинецької райдержадміністрації таку інформацію заперечують. Ні, це не спонсорський автобус, це автобус, який ми отримали завдяки державній програмі «Шкільний автобус». Це державні кошти, за які він був закуплений, його вартість 999 гривень. А про те, що автобус представили як дарунок від одного з нинішніх нардепів і кандидата до місцевої ради, чиновниця знати не знає. Ми політичні сили працювали в селі паралельно з нами. Це просто співпали обставини так. Ніхто не озвучував, що цей автобус куплений за чиїсь гроші. Громада знала, що це державна цільова програма. З Андрієм Шутяком, якого 15 жовтня президент своїм указом звільнив від тимчасового виконання обов'язків голови Ярмолинецької райдержадміністрації, вдалося зв'язатися телефоном. Абсолютно неправильно. Ми не говорили про те, що це подарунок Олександра Герега, ми говорили про те, що це автобус, який ми обіцяли. В зв'язку з тим, що ми оптимізували дві школи в нашому районі, нам обов'язково мав бути наданий бути автобус для довозу тих дітей до опорних шкіл. Ніхто не згадував, що це подарунок? Абсолютно. Ну це, я вам говорю, це офіційно. Тоді ще раз повернемося назад. Казав Шутяк, що це від Гереги. Герега дав автобуса для дітей. Цей автобус подарував нам Герега для діток наших, щоб возили дітей в Савинці. Це сказав очільник району Шутяк. Виходить, або жителів Соснівки підвів слух, або місцеві чиновники таки намагалися застосувати адмінресурс на користь однієї з політичних сил. Питання відкрите.